У США посилюють контроль за обігом зброї. Так вирішив президент Барак Обама після консультацій із міністром юстиції Лореттою Лінч і головою ФБР Джеймсом Комі. За новим планом усі продавці зброї повинні мати відповідні ліцензії, а всіх охочих її купити перевірятимуть. Влада штатів повинна буде надавати федеральним структурам дані про людей, які не мають права володіти зброєю через психічні розлади. Ці заходи покликані запобігати новим спалахам домашнього насилля і нападам, які за останні роки. У США значно почастішали протягом семи років президентства Обама намагався посилити контроль у цій галузі. Однак Конгрес на такі кроки йти відмовлявся.